Питання 15.55 за Києвом. Ви дивитесь програму «Опорі» на четвертому. У студії для вас працює я, Марина Рева. І цієї етерної години будемо говорити про таке. Рінат Ахметов літав на день народження Савіка Шустера у Вільнюс, де також були присутні колишні українські високопосадовці. Заява лікаря Євгена Комаровського. Зростання пенсій. Кому і наскільки? Чи допоможе держава українцям гідно зустріти старість? Новий устрій Києва. Коли Рада візьметься до законопроекту про столицю? Кордон закрито. Україна через Омікрон заборонила в'їзд з 8 країн Африки. Чи є вже штам у нас? Власне, усі події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. У цій етерній годині політичний експерт, юрист Сергій Назаренко. Я рада вітати. Добрий день, пане Сергію. Ну, шановні наші глядачі, я вам нагадую, аби ви також долучалися до нашого етеру, власне, відповідали на запитання дня. Ми сьогодні вам пропонуємо наступне. Як ви оцінюєте підвищення мінімальної пенсії на 159 гривень у 2022 році? Якщо схвалюєте і дякуєте за те, то дзвоніть 0800 500 411. Якщо розумієте, додали скільки могли, тоді для вас телефон 0800 500 522. Якщо ж схильні думати, що це знущання з людей, тоді 0800 500 422. А якщо ж уже не розраховуєте на пенсію від держави, тоді для вас телефон 0800 500 553. Прошу вас бути активними. В наступній етерній годині ми підіб'ємо підсумки голосування, власне, проаналізуємо з профільним гостем і результати вашого голосування, і, в принципі, ті цифри, і те збільшення пенсії, яке обіцяє сьогодні влада. Ну, а поки до першої теми. Олігарх Рінат Ахметов був на дні народження телеведучого Савіка Шустера, принаймні про це заявив лікар Комаровський. Той теж прилітав на святкування у Вільнюс. Зі слів педіатра, олігарх виголосив тост. Звісно, був. Ну, він прийшов на день народження і щез після цього, і все. Ви общались з Рінатом Ахметовим? Да, так, звісно. А чого? Савіки Шустері. Он говорил совершенно потрясающий тост за здоровье человека, который обходится ему очень дорого. Потому что из-за того, что Савик Шустер не согласовывает с ним ничего и делает, что хочет, потом на него наезжает власть, и он теряет деньги. Ну, я нагадаю, розслідувачі «Української правди» стверджують, олігарх Рінат Ахметов літав у Вільнюс, щоб зустрітися з лояльними до нього політиками і громадськими діячами. Мета поїздки – обрати майбутнього президента України, а також кандидатів на депутатів Верховної Ради. Як відомо, 22 листопада колишній очільник МВС Арсен Аваков опублікував фото із написом «Це саме те, що ви подумали». На ньому він, колишній прем'єр Володимир Гройсман, телеведучий Савік Шустер, Дмитро Гордон, лікар Комаровський. Журналісти з'ясували, за яких обставин зроблене фото. Це було святкування дня народження медійника Савіка Шустера. Ну, власне, я пропоную вам цю тему до обговорення. Дуже багато було конспірології, а чи був насправді великий бізнесовець Рінат Ахметов на цьому дійстві, на дні народження у відомого медійника Савіка Шустера. Багато було розмов і навколо тієї фотографії, в зв'язку з чим було таке зібрання. Можливо, це вже новий політичний проект, а можливо, про щось домовлялися. Власне, є підтвердження зі слів одного з учасників, що Рінат Леонідович і справді був, за словами Комаровського, на цьому дні народженні. Які ваші коментарі, оцінки з цього приводу? Чи варто шукати підтексти, дійсно? Ви знаєте, тут немає такого вирішального значення, чи був там Рінат Леонідович, чи ні. Бо ми розуміємо, і шановні наші телеглядачі розуміють, що цих осіб об'єднує не тільки любов до Савіка Шустера, а ще й дотичні відносини до пана Рината Ахметова. Навіть там багато казали, а де ж там був Разумков, а де ж був Яценюк, може хтось з них фотографував всю цю процесію. Так, безперечно, Ахметова зараз проблеми з владою, він консолідує своїх наближених до себе топ-політичних гравців для того, щоб ефективно протистояти владі і виходячи з того, який рівень можливостей має Ахметов, ми можемо припустити, що війна буде не на життя, а на смерть, як то кажуть. Все-таки ви підтверджуєте і схильні думати, що війна насправді є, що це не просто якесь таке банальне протистояння, перекидання словами, десь репліками,
А, ну і справді так, я бачу, що загострення продовжується. Підтвердження цьому, ну ми так почнемо в зворотньому хронологічному порядку, кримінальні справи проти Ахметова. Підтвердження цьому неголосування групи Ахметова за ключові законопроекти. Ну і так, якщо далі копнути, то ми багато побачимо підтвердження. Це зміну риторику телеканалів Ахметова на критику влади і тому подібне. Тобто загострення зараз є, розуміння немає, навіть, ну, наскільки мені відомо, зі СМІ, що немає навіть контакту між людьми, які дотичні до Ахметова і до Офісу Президента, тому, ну, зараз немає навіть ефективної комунікації між ними. Ну, Вітя, коли говорити про тих людей, які були на цьому дні народжені, то вже багато є коментарів для журналістів, і, власне, всі в один голос кажуть, що вони не збираються створювати ніякої спільної політичної сили, що ніякого союзу вони не готують. Вони не збираються всі разом рухатися в політику. Це відволікання уваги, можливо, чи і справді, якщо розглядати приїзд Ріната Ахметова туди, чи міг він придивлятися до когось, робити ставки, можливо, ввести якісь перемовини, та такі непублічні, можливо, знаєте, робити ставки на когось на майбутнє президентське, хто знає. Безперечно, я впевнений, що Рінат Ахметов вже робить ці ставки. І для того, щоб їх зробити, йому не обов'язково їхати на ці смотрини. Ну, безперечно, можливо, він там провів з кимось якісь кулуарні переговори, але він, в принципі, вже і так має можливості спілкування з будь-ким з цих людей. Він має розуміння, що вони з себе уявляють. І з приводу того, чи буде це один політичний проєкт, ні, не буде. Бо пан Ахметов з досвіду партії регіонів зрозумів, що неефективно вкладати всі ресурси, і фінансові, і не ті, і медійні, в один проєкт. Бо він може швидко закінчитись, і, ну, будуть проблеми. Тому він, як то кажуть, розкладає яйця у всі кошики. В нього є комунікатори з будь-якою фракцією, в нього є свої люди в багатьох органах державної влади, через які він комунікує для прийняття тих чи інших рішень. Тому я не впевнений, вірніше, я впевнений, що це не буде один проєкт, це буде декілька проєктів, і пан Ахметов буде підтримувати більш чи менш, думаю, кожен з них. Ну, коли говорити, на кого міг робити ставку на президентські вибори, принаймні з тих людей, які були на дні народження у вільності у Савіка Шустера, ви би яке прізвище назвали? Я думаю, що пан Ахметов наразі... Це чисто конспірологія, безумовно, тому да, що робити точно ставку, але тієї людини там не було. Я маю на увазі саме пана Разумкова, бо зараз ми бачимо, що він найбільше серед всіх інших з'являється на телеканалах пана Ахметова, хоча раніше він був там, ну, не досить часто. Ми розуміємо, що в них і до цього були, в принципі, ну, нормальні відносини. Ми розуміємо, що ідеологія, яку підтримує пан Ахметов, вона, в принципі, плюс-мінус близька до пана Разумкова. Тому... А це яка? Це така більш поміркована, але більше загравання з електоратом ОПЗЖ там, і тому подібне. Тому, в принципі, Разумков, він так от займає таку центристську політику, але все ж таки, я думаю, що він більш тяготіє до електорату Східу і Півдня. Mm-hmm. Тому Ахметову буде зручно з ним працювати. Хоча Разумков, він, ну, професійна людина, я думаю, він може знайти спільну мову з будь-ким для того, щоб реалізуватись як політик, можливо, як, ну, він вже реалізований як політик, можливо, як наступний президент. Питання в іншому, чи потрібен йому для цього Ахметов, чи навпаки це буде те, що, ну, ускладнить його просування до кабінету на банки. Це ще поки що таке дискусійне. Питання трохи в іншому. Питання в тому, звідки будуть основний потік грошей. Тому що, ну, для того, аби і балотуватися, і партію розбудовувати, ми розуміємо прекрасно, що під це треба фінансування. Ви так зачепили тему справ, можливо, кримінальних. Я хочу додати інформацію і продовжимо. 200 справ щодо Ахметова в Офісі Генпрокурора. Це не головне. Головне, щоб хоч якісь із них довели до суду. Принаймні, такого заявив у коментарі 4-му каналу народний депутат від «Слуги народу» Андрій Герус. Окрім того, він зазначив, держава має реагувати, якщо на неї хочуть тиснути окремі люди заради своїх бізнес-інтересів.
Якщо десь просто є лобізм, хочуть на державу натиснути чи іноді показати можливість якогось шантажу, то звичайно, що на таке треба адекватно реагувати і не можна допускати, щоб будь-який бізнес здійснював надмірний вплив на державу і здійснював управління якимось окремо взятими галузями. На це потрібно відповідно реагувати і іноді, можливо, це створює конфліктні ситуації, але все одно держава має залишатися державою, яка діє в інтересах всього суспільства і яка дотримується балансу інтересів, а не стає на сторону окремих зацікавлених учасників ринку. Ну, за словами генпрокурорки Ірини Венедіктової, насамперед йдеться про великі підприємства, пов'язані з Рінатом Ахметовим у сфері вугільної промисловості та енергетики. Вона додала, що орієнтовні суми завданих державі збитків сягають мільярдів гривень. Тим часом журналісти проєкту «Схеми» повідомляють, на Бурштинській ТЕС Ахметова приховують масштабну аварію. Поблизу станції залило 10 гектарів землі. І тепер у воді в криницях місцевих жителів виявили підвищений міст Миш'яку. Я нагадаю, у стосунках влади і олігарха уже кілька місяців зростає напруга, а на великій прес-конференції наприкінці листопада президент заявив, що Ахметова хотіли втягнути в державний переворот. Також додав, що олігарх не має права шантажувати суспільство перебоями електроенергії. Після чого в уряді повідомили, розробили законопроект про введення тимчасових адміністрацій на енергетичні об'єкти в регіонах країни. Окрім того, Верховна Рада ухвалила законопроект 56.00, в якому серед іншого містяться і норми не на користь бізнесу Ріната Ахметова. Ну і додаємо до нашої розмови, долучається Тарас Чорновіл, він політолог, народний депутат 3-6 скликань. Тарас Вячеславович, добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Так. Пан Тарасе, ну от, зокрема, ми говоримо про підтверджений факт лікарем Комаровським, що Ринат Ахметов був на дні народження відомого медійника Савіка Шустера у Вільнюсі. Ну, так, десь конспірологію якусь, очевидно, вдаємося, намагаємось зрозуміти ціль його там перебування. Чи міг робити ставки, можливо, на когось із присутніх, десь шукати якусь політичну перспективу у одному з прізвищ? Ви як гадаєте? Я думаю, що так, це дуже ймовірно, тому що, знаєте, коли щось на щось похоже, і щось виглядає як щось там, і говорить як щось, і появляється в відповідному місці, де є щось, то, напевно, це є щось. Знаєте, в випадку коли ми прекрасно розуміємо, що зараз ці люди є одним із медіа-осіб, медіа-облиць, в медіа-холдингу Ріната Ахметова. Ми бачимо, що він остаточно побив горшки, хоча це ще питання, чи так остаточно, але побив горшки із Зеленським і явно робить ставку десь, можливо, фінансову, десь медійну, десь політичну на досить широке коло осіб, бо він завжди розкладав яйця, як це прийнято говорити, розкладав яйця в різні кошики. І ймовірність того, що він включився зараз в якісь певні переговори, які краще проводити завжди поза межами України з медійними особами, це дуже велика ймовірність. Там є політики. От розкажіть, от чому прийнято десь, я не знаю, у Відень кататися, у Вільнюс кататися? Не можна в ресторані в столиці сісти поговорити? Чому тікають від людських очей? Знаєте, ресторани в столиці, ми вже побачили дуже добре, що все, що в ресторанах столиці відбувається, завжди кимось записується і після того в відповідний момент появляється. Є люди, які безнадійні. Ну, це приблизно те ж саме, як в Верховній Раді. Після Яременка, здавалося, більше ніхто не буде вести брудної, дурної переписки в стінах Верховної Ради безпосередньо в пленарному залі. Знаєте, що фотографують. Все одно ми кожен день бачимо новий скандал. Так само безнадійні є ті, хто думає, що вони можуть провести якісь переговори безпосередньо в якомусь ресторані в Києві. Обов'язково. Це вже не навіть не 99, а 100%. Що це хтось помітить, це хтось зафіксує, плюс з цього чогось буде зроблено потім якийсь відповідний запис. Чи там буде реальний запис, чи він буде накладений, це вже питання інше. Тому принаймні двоє українських олігархів і паралельно з тим, ну, опікунів певного середовища політиків, Коломойський і Ахметов, ну, Коломойського зараз немає варіантів, він може тільки в Україні зустрічатися, але до того Коломойський всі зустрічі призначав виключно в Женеві. Виключно. Він, ті частини, військові, він міг бути в Україні, він в Україні старався зустрічі не проводити. Зрозуміючи, що тут все буде записано. І те ж саме історія, по-моєму, з Ахметовим. Очевидно, що ті розмови мають якесь серйозніше значення, що вони зроблені там, де не можна їх прослухати, там, де була гарантія, що їх ніхто не побачить. Ну, інше, що саме коло, багато там тріпачів, той ж самий Комаровський, він ж не політик, йому так, аби засвітитися і покрасуватися в медіа, що він і зробив. Тому тема спила, а може...
Пан Тарасе, чи є ви на зв'язку? Зробити просто сигнал Зеленському, що чекай, ти хочеш зі мною війни, але війна буде не на твою користь. До речі, на превеликий жаль, ця війна, яка зараз починається, те, що вас говорили, зокрема, про ті законопроекти, які готуються там з подачі Геруса, ну ніби з подачі уряду, але Герус там їх буде протягувати. Ті ж самі історії з кримінальними справами, а я добре знаю, про що йдеться. А давайте поговоримо предметніше про ці кримінальні справи. Останню фразу. Насправді вони дуже погано закінчаться для України, тому що цей удар по інвестиційному клімату, то, що Ахметов небагато втратить, але якщо захоче, він зможе на якийсь час просто тупо покласти українську енергетику, ніякі законопроекти там нічим не допоможуть. А потім просто знести Зеленська, але Україна після того буде підніматися дуже довго і дуже важко. Тарас, а по кримінальних справах... Так, буквально коротко по кримінальних справах. Чому 200? Чому не більше? Чому не менше? Чому їх анонсують тільки, що вони будуть розпочаті, а не вже по факту? Ну, які у вас є питання? Тому що нема що анонсувати. Насправді, давайте розуміємо одну річ. Я не думаю, що в нас є хоч один достатньо чесний олігарх, який дуже скрупульозно, детально, гарно поводиться там з фінансами, з усім. Але у них є добрі юристи. Ну, юридична служба, яка обслуговує СКМ Ахметова, з його компанії, всі визнають, що це одна з найкращих в Україні, а можливо найкраща в Україні. Вони відбили вже цілий ряд спроб відкрити кримінальні провадження, результатів перевірок тощо. І з того, що мені відомо, 2 дні назад поступив наказ терміново переворушити всі контрольні органи, які колись перевіряли по правилах безпеки, по охороні праці, по економіці, по всьому переворушити всі фірми, які хоча б якимось чином пов'язані з Ахметовим. Ті речі піднімалися у пожежному порядку. Було завдання зібрати 200 штук. Ну просто тому, що цифра красива. Тому що робилося за наказом. 200 зібрали. Але, наскільки мені відомо, знову, це поки що не перевірена інформація, це інсайт мій. Наскільки мені відомо, ці 200 справ, власне, підняли більше 200 світять, всі вони вже відбиті юристами Ахметова. Тобто по всіх них вже є заперечні документи, і вони всі безнадійні. Але відмовити, коли я наказу особисто від Зеленського, держать, не пущать, садіть, там, прислідувати, ніхто не ризикнув. І тому буде дуже поганий програш, це буде для України, я думаю, дуже недобре, тому що коли ці справи почнуть десь пред'являти, а юристи Ахметова вже до цього готові. Можливо, щось нове буде, можливо, щось накопають те, про що ми не знаємо, але поки що значна частина з них, ось ви не дарма згадали про ситуацію з Бурштинською теж. Насправді це не всі аварії справа, там появимо ще яку, там інші вихлопи, то що вони вже не один рік там спостерігаються, багато років. Просто зараз згадали, ось є такий матеріал, давайте ми його ще подержимо. Екології піднімемо. Тобто все це попіднімали, але воно все безнадійне не то, що в судах. Воно до судовій підготовці в часі слідства, воно теж буде розвалюватися. Я думаю, що тут буде досить сильний бій. І це проблема, тому що просто Зеленському хочеться войнушки, а він тягнувся в ту войнушку взимку, яка може покласти Україну. Оце реально небезпечно. Пане Тарасе, дякуємо, що доєдналися. Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат попередніх скликань, до нашої розмови долучався. Чисто юридично, ви як бачите історію з цим дописом пані Венедіктової? Чисто юридично, розуміючи логіку процесу підготовки кримінальних справ, процесу здійснення досудового розслідування, можу вам сказати, що за декілька днів 200 справ виникнути не може. Із практики, як це відбувається? Ці матеріали, вони поступово збираються, але їм не дають ход. Через те, що між Банковою і олігархом є певне взаєморозуміння і є табу на розслідування цих кримінальних справ. Але вони збираються, матеріали збираються, акумулюються, і потім, коли приходить час, вони отак от швидко всі готуються. Ну, це так, як воно завжди працює. І, безперечно, пан Ахметов має досить потужні ресурси, досить потужну юридичну службу, яку очолює пан Воропаєв. І, безперечно, вони мають і свій інсайт з правоохоронних органів, і вони готові до цієї війни, їм не звикати до війни з першими особами. В яких ключових підприємствах можуть бути оці кримінальні справи? Теоретично, це можуть бути будь-яке підприємство, бо бізнес в Україні
будується таким чином, що працювати на 100% законно неможливо. Є інколи якісь моменти, за які можна підчепити. Я не кажу, що вони працюють незаконно. Я кажу те, що в нас закони таким чином зроблені, що є ризик зловживання з боку правоохоронців, і вони можуть цим користатись для впливу на бізнесмена. Mm-hmm. Тому, в принципі, знайти можна щось. Але я впевнений, що перспектив якихось з цього не буде. Це може навпаки вилитись в те, що будуть звинувачення, що влада тисне на бізнес, влада використовує суди і правоохоронні органи. Тим паче Ахметов має потужний медіаресурс для того, щоб це все запустити. Чи правильно розумієш, це фактично такий анонс цих справ? Це наскільки анонс... він доцільний чисто політично? Доцільності я в ньому не бачу. Але я бачу те, що крім анонса нічого більше не буде. І, в принципі, у влади це не перший раз. Вони багато що анонсували, з останнього там Кримська платформа. А що ви потім про неї чули? От я думаю, так і з цими буде кримінальними справами. Робота на перспективу, а тут, перспективу. А тут, можливо, якась доказова база все-таки є, коли генеральна прокурорка все-таки озвучує, як факт вже фактично доконаний, можливо, появу таких справ. Нехай передасть цю справу до суду. Спочатку, і потім вже будемо дивитись на... Розумієте, що це може вийти як з держпереворотом, з цією заявою президента, коли це було анонсовано, по факту нічого не відбулося, тепер опозиція ще й звинувачує президента в тому, що він нібито просто кидався словами, так? От така ж може бути ситуація із цією історією по заяві пані Венедіктової. Безперечно, але в цій історії буде легше підтягнути якісь факти, підтверджуючи слова Венедіктової, що ви ж бачите, не 200, декілька кримінальних справ є. В історії з Держпоротом там дуже складніше підтягнути якісь факти про готування цього Держперевороту. Бо я думаю, це було так, виголошено, а потім, а що ж нам з цим робити? Справа... З іншого боку, пане Сергію, знаєте, треба розібратися добре, чому так спокійно тоді в такому випадку почуває себе Рінат Ахметов, маючи ось таку потужну захисну групу адвокатську, юридичну, так? І фактично вже напередці кажуть, що ніхто, держава, вдуматися, тільки держава не зможе тягатися з великим олігархом Рінатом Ахметовим, тому що він вже наперед знає, як відбити ці справи. Це якась парадоксальна історія, чесно кажучи. Якщо по факту є за що відкривати кримінальне провадження, більше того, передавати справу в суд, тоді не просто треба говорити про боротьбу з олігархами, а в принципі про якийсь кардинально суспільний. Потрібно говорити про новий суспільний договор між народом, владою, і олігархами, бо, в принципі, таке явище існує, і мовчати про нього ми не можемо. І, в принципі, ця війна між Зеленським і Ахметовим, війна між владою, між представником влади, очільником влади і олігархом, вона однозначно приведе до негативних наслідків для держави. Бо якщо переможе Зеленський, ми будемо казати про авторитаризм. Як ви визнаєте, от що для нас буде маркером? Зеленський переміг в цій війні. Це ми як зрозуміємо? Маркером буде те, що пан Ахметов виїде з території України і його підприємства перейдуть під контроль інших осіб. Держави чи інших осіб? Тут по-різному може бути. В залежності від ситуації. Якщо виграє, так би мовити, пан Зеленський, то це все призведе до посилення авторитаризму в нашій країні. Якщо виграє пан Ахметов, що маркер, що усунення там, пана Зеленського від влади, то це ще буде гірше, я так розумію, бо ми будемо розуміти, що Україна це є велике ООО, яким керує пан Ахметов. І в цій війні, якщо воно не виграє жодна з сторін, але вона буде довго продовжуватись, ми як наслідок будемо мати дискредитацію деяких державних інституцій. Тому, в принципі, як би ситуація не склалась, це буде негативно для України. Як ви бачите всю цю історію в контексті закону проти олігархів, який вже має запрацювати в травні, збіжить 6-місячний термін. Це був старт, коли дивитися та повернутися в минуле, це був старт цього такого конфлікту, протистояння. З цього все розпочалось? Це так сильно переживає Ренат Леонідович, аби він в реєстр не потрапив, чи що? Ні, я думаю, старт був, там було багато ситуацій, через які невдоволення між сторонами один одним зростало,
І, ну, наскільки я розумію, кінцевою такою краплиною, після якої розпочалася війна, була ситуація з невиплатою більше 3 мільярдів гривень пану Ахметову, да, саме за зелену енергетику. Там очільник в останній день, коли потрібно було виплатити ці кошти, очільник державного підприємства «Гарантований покупець», він звільнився, бо якщо б він не звільнився, бо потрібно було платити налог, бо це є прибуток, відповідно до розуміння податкового кодексу, а якщо налог на це платити, то це прямі збитки держави, тому, ну, він самоусунувся. Ну, менше з тим. Ситуація, вона розвивалася поступово, і це було останньою краплиною. Цей закон, я думаю, він жодним чином не вплинув, бо я не можу його назвати ефективним. Ну, він то буде використовуватись для того, щоб якісь проблеми створити для Ахметова, але суттєвих проблем, ну, він, я думаю, що не зробить для нього. Давайте будемо рухатись далі. В цій справі поставимо 3 крапки, бо прекрасно розуміємо, який вплив має мати держава. І, власне, з іншого боку, абсолютно зрозуміло, як, наскільки потужним монополістом і в якій сфері є Рінат Ахметов. І, власне, хочеться, аби, зокрема, держава не залишилася справді в заручниках оцього протистояння. Будемо стежити за заявами і, ну, власне, всією цією історією, бо бачимо, що так видається, що інформаційно намагаються бити один одного то розслідуванням певними, то певними заявами. Поки будемо рухатися далі, поговоримо про гроші, але гроші бюджетні. Отже, цифри, які закладені в державному кошторисі на наступний рік, не можна назвати збільшенням пенсій, адже таке зростання не покриває навіть інфляції в Україні. Про це заявив у кулуарах парламенту народний депутат від фракції «Батьківщини» Михайло Цимбалюк. Жодної копійки не додали для мінімальної пенсії, яка з 1 грудня цього року становитиме 1934 гривні, а з наступного року зросте аж на 66 гривень. Це менше, ніж з'їсть інфляції. Не вистачило грошей для того, щоб підвищити пенсії військовослужбовців, які в різні роки звільнялися, служачи народу. Для цього підвищення теж грошей не знайшлося. Не знайшлося для того, щоб добавити кошти для тих родин, які мають осіб з інвалідністю. Ну, я нагадаю, від 1 грудня в Україні зросли пенсії, збільшили виплати через зміну прожиткового мінімуму та мінімального заробітку. Хто саме і скільки отримує? Давайте подивимось далі. Від 1 грудня мінімальна пенсія для непрацевлаштованих українців, яким понад 65 років і які мають повний трудовий стаж, збільшиться з 2400 до 2600 гривень. Зросла на 80 гривень і мінімальна виплата. Відтепер вона становитиме 1934 гривні. Найменша пенсія шахтарям з 1 грудня – 5802 гривні, а сім'ям військовиків у разі втрати годувальника – 3868. Водночас максимальний розмір пенсії, який можуть отримати українці, відтепер становить 19340 гривень. Ну, я нагадаю, щоб підняти від 1 грудня пенсії, Кабінет міністрів додатково надав пенсійному фонду 18,5 мільярдів гривень. Також додам, наступного року мінімальну пенсію перерахують ще двічі. Від 1 липня вона становитиме 2027 гривень, а за рік у грудні вже 2093 гривні. Доєднуємо до нашої розмови Ігоря Чаленка, він голова Центру аналізу та стратегії. Ми вас раді вітати. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Давайте поговоримо про пенсії, гроші і бюджет. Зараз додали, ну, історія, очевидно, плюс, але і справді, чи не з'їсть то все інфляція? Ну, дивіться, бюджет прийнятий, він розрахований із прогнозованої інфляції на рівні 6,2%. В наступному році зростання двоетапне буде прожиткового мінімуму, в тому числі для непрацездатних осіб, а щоб розуміли відповідно глядачі, це є рівень мінімальної пенсії. Він буде становити зростання з січня там, за весь рік 8,2%. Тобто, ну, якщо ми візьмемо ніби документи, ніби додатково 2% навіть пенсіонерам накинуть додатково рівня інфляції. Водночас, якщо ми подивимося на цей рік, то, звичайно, з інфляцією трохи не вгадали. Тобто на 2% у нас все-таки більше, і виходимо за 10%. Хоча, звичайно, за результатами грудня місяця, можливо, все ж таки буде
трохи пом'якшення показників. Тому в даному випадку будемо дивитися далі. Але знову ж таки треба розуміти, що не лише підвищення мінімальної пенсії буде в наступному році. Ми не треба забувати про індексацію пенсій, які будуть в березні місяці. Плюс, звичайно, коли підвищується мінімальний рівень заробітної плати, це в жовтні місяці буде зростання з 6500 до 6700 в наступному році, буде перерахунок мінімальної пенсії для тих, у кого вік 65+, і страховий стаж 35 років плюс. Це те саме, що зараз підняли от з 2400 до 2600. Так само накинуть ще трохи грошей. Тому, в принципі, на жаль, звичайно, ми не можемо сказати, що пенсіонери будуть набагато отримувати більше, але те, що вони будуть знаходитись на хоча б тому ж самому рівні, ну поки що це очевидно. Хоча, знову ж таки, будемо дивитися за результатами першого півріччя, яким чином вплине і видозміниться економічна ситуація, бо поки що планується зростання ВВП на наступному році 3,8%. Ну, це доволі таки оптимістично. Пане Сергію, які ваші оцінки по такому підвищенню? Так, ну ми бачимо от проміжне голосування у нас. Ми сьогодні у людей зокрема запитуємо. Ну очевидно, люди вважають, що ну це знущання з людей, але ну це буде щось. Можна і так на це дивитися. Це так, для галочки. Типу, ми зробили підвищення, бо ну я. Ми почули слова експерта, що це підвищення воно не покриває навіть тих інфляційних витрат, які ну понесуть всі громадяни, і в тому числі ми з вами. Для того, щоб відбувалися ці підвищення, ну ці гроші потрібно звідкись взяти. Повинен бути якийсь економічне зростання чи якісь ресурси, з яких ну ці гроші будуть взяті і направлені для пенсіонерів. Наразі влада одну на цьому тижні прийняла, як вони самі називають, ресурсний законопроект 56.2.0, але ми можемо побачити, куди йдуть ці гроші. Вони там робили навіть цілу інфографіку, і всі ці кошти будуть в Мінінфраструктури на велике будівництво. Ну, якщо ви хочете зменшити та соціальну напругу, або поясніть людям, чому ці гроші підуть саме на велике будівництво, або ну дійсно можливо треба буде було як-то ну скоротити ті видатки і перерозподілити на пенсійний фонд. Ну тут влада просто повинна вийти і відкрито сказати, що вона хоче будувати чи допомогти. Ну, тут треба, ну, направду сказати, що йдеться не тільки про дороги, коли ми говоримо про велике будівництво, да, там є історія з великою тепломодернізацією, так, таку програму будуть запускати. Пане Ігоре, ну, от коли конкретно говорити, зокрема, про 56.2.0, тут, мені здається, що треба згадати про те, що різні суми називалися, коли обговорювали, скільки ж отримає бюджет, який буде зиск, фактично, українському бюджету від того, коли запрацює саме цей законодавчий документ. Ну і про доходи, взагалі статті доходів, коли говорити. Дивіться, ми вже мали заробити на ринку землі вже десь, так? Теж говорили сумки, вже мало йти ці гроші, вже десь ми мали краще на тому жити. Ну і багато інших історій, які вже теж мали запрацювати до українського бюджету, вже мала запрацювати там перекриття контрабанди, митниця вже мала наповну бюджет, скрутки і багато інших історій. Де гроші? Ну, дивіться, з однієї сторони позитив, в принципі, та ж сама митниця з податковою разом за січень-листопад принесли понад 46 мільярдів додатково до бюджету цього року. Тобто, в принципі, певні результати вони показують. Але, звичайно, якщо говорити, наприклад, що стосується, власне, ну, там, більше там перерозподіл коштів там на ті ж самі пенсії, ну, звичайно, сьогодні треба просто розуміти, що навіть з нинішніх коштів, які збираються з платників єдиного соцвнеску, не вистачає навіть на теперішній рівень пенсії. Тому що навіть в тому прийнятому бюджеті сьогодні в руслі бюджетування Міністерства соцполітики найголовніша стаття витрат якраз покриття дефіциту пенсійного фонду, який складає понад 200 мільярдів гривень. Просто ми докидаємо, щоб оце жебрацтво давати людям хоч якусь можливість жити. Тобто тут треба говорити не про конкретні суми коштів там на соціалівку, треба говорити про зміну самої системи. На жаль, на цьому тижні так і не розглянули проєкт закону про запровадження
обов'язкової накопичувальної системи пенсійної з різних причин. Я думаю, що можливо це питання ще буде підніматися на наступному пленарному тижні. Але тим не менше, розумієте, нинішній бюджет принципово ідеологічно він нічим не відрізняється від минулого року. Його можуть дійсно називати там бюджетом модернізації, як завгодно. Але вибачте, коли у нас перша головна стаття видатків веде 574 мільярди гривень, це розрахуватися з внутрішніми і зовнішніми боргами і обслужити їх. А друга за обсягом стаття видатків – це покриття пенсійного фонду, дефіциту. Тому є дійсно сьогодні проблеми, тому треба все-таки, знаєте, більше форсувати, я думаю, розвиток економіки для того, щоб вона давала той ресурс, який би ми могли в подальшому перерозподіляти на соціальну сферу. Це було б правильно. А які перспективи в нас отримання, які перспективи отримання ще якихось кредитних грошей, зокрема, можливо, ще якогось траншу МВФ, за рахунок якого ми могли б десь погасити частково оці боргові наші зобов'язання по зовнішнім, до прикладу, виплатам? Та? Ну, зараз нібито відновилась, пожвавилась наша співпраця з МВФ, але на наступний рік ми скільки плануємо запозичити? Дивіться, виходячи з оновленого меморандуму співпраці з МВФ, за рахунок якого нам видали зараз 700 мільйонів доларів, в принципі, там не настільки складні ті маяки структурні, які там занесені, там 10 із 12 нам треба встигнути до перегляду, здається, в березні місяці. В принципі, за наступні півроку ми можемо теоретично ще отримати 2,2 мільярди доларів, що дійсно це буде набагато краще отримати їх від МВФ, ніж залучати з внутрішнього ринку, випускаючи облігації. Абсолютно інші відсотки, відповідно, плата платників податків там за використання цього ресурсу. Тому тут питання вже, наскільки якісно покаже себе Міністерство фінансів, ну і загалом економічний блок уряду. Коротше кажучи, бачите, все це дуже складна термінологія, і дуже важко людям розібратися у всіх цих дохідних-вихідних частинах українського кошторису. Це зрозуміло економістам. Давайте людям пояснимо так. Наступному році епоха бідності, вона, я не кажу, що вона закінчиться, але чи зможуть люди трохи ці паски, які вони затягнули, послабити, та? Чи зможуть, в принципі, дозволити собі більше в продуктах харчування? Я не кажу про поїздки там за кордон і про відпочинок, принаймні, в першому необхідному. Насправді, я думаю, все буде на рівні другого півріччя цього року з точки зору купівельної спроможності. Тобто, де-факто, рівень там соціальної допомоги буде йти разом з ростом тих самих цін. Питання, єдина різниця там буде в питанні житлово-комунальних послуг, очевидно, що у зв'язку, можливо, там з переглядом принципів формування тарифів може змінитися ситуація. Але, знову ж таки, з іншої сторони, той же самий курс долара буде стабільним, і я не думаю, що він буде більшим запрогнозований. Оці там 28,4, здається, там так, заклали в наступному році. Але я думаю, що дійсно він буде стабільний за рахунок того, що якраз більшу кількість боргів ми залучатимемо з внутрішнього ринку, який дуже активно скуповують нерезиденти оці облігації. Тому їм вигідно стабільний і міцний курс гривні. Пане Ігоре, дякуємо дуже вам, що доєдналися. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, до нашої розмови долучався. Давайте підсумуємо не цифрами сухими, а і справді крізь покращення, наскільки покращиться життя простих українців, а воно для них, вони як визначають, чи заповнений холодильник, чи можуть вони заплатити за комірне, десь не позичаючи породича грошей, не стаючи в чергу за субсидією, не виписуючи когось з квартири для того, щоб змогти отримати таку допомогу. Ну і фактично все. Не думаю, що в цьому контексті життя українців стане краще. Ну, з приводу купівельної спроможності українців, тут ситуація буде, ну, в принципі, стабільна, як казав експерт, на рівні з другим півріччям цього року. А от з приводу сплати за комірного нам анонсують це ще більше і більше в рази здорожчання плати за послуги житлово-комунального господарства. Зокрема, кажуть, що ну, одним із структурних маяків МВФ є те, щоб весь видобутий, ну, весь газ продавався за ринковими цінами. Це відносно зразу підніме ціни на комірне, ну, можливо, навіть в два рази. А відповідно і виростуть ціни, бо, ну,
виробники закладають свої витрати на комірне також в ціну продуктів, тому дещо складно нам буде. А перспектив, звідки ми візьмемо гроші для того, щоб щось ми могли більше витрачати, я поки що їх, на жаль, не бачу. Ну, будемо рухатися далі. Зараз поїмо на коротку паузу, потім будемо говорити про таке. Новий устрій Києва. Коли Рада візьметься до законопроекту про столицю? Кордон закрито. Україна через Омікрон заборонила в'їзд з 8 країн Африки. Чи є уже ж там у нас? Ми є технологічним лідером нафтогазової галузі України. Ми впроваджуємо найновіші світові технології, які до цього в Україні ніхто не використовував. За 10 років ми стали рекордсменом з видобутку газу серед приватних компаній в Україні. Ми видобули рекордні 1,8 мільярдів метрів кубічних газу в 2020 році і поставили собі нову, амбітну ціль в 2021-му – 2 мільярди. Закон про столицю обов'язково ухвалять до кінця року, аби він запрацював на початку 22-го. Про це повідомив у кулуарах парламенту перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Також він повідомив, документа не розглядатимуть за скороченою процедурою. Почуємо. По столиці у нас є дискусія досить серйозна в залі. Ну, ми зупинилися на минулому тижні на тому, що ми не будемо спецпроцедури застосовувати ні до закону про місцеві адміністрації, ні до закону про столицю. Тобто це будуть правки, що стосуються столиці, там їх близько 100, здається, тобто це десь 2-3 години роботи. Стосується адміністрації, там близько 150, тобто теж десь там 2-3 години роботи. Я нагадаю, законопроект про місто Київ, столицю України, Верховна Рада 3 жовтня вже ухвалила у першому читанні. А напередодні був запланований другий розгляд документа під склепінням, однак обранці не встигли взятися до обговорення. Тим часом міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, Венеційська комісія надіслала 20 сторінок зауважень до такої ініціативи. І додав, центральна влада має прислухатися до партнерів і доопрацювати документа. Я зазначив, в проєкті закону прописали розподіл повноважень міського голови Києва та голови Київської міської державної адміністрації. Як зазначено, в пояснювальній записці змінами хочуть оптимізувати роботу органів місцевого самоврядування та унеможливити узурпацію влади однією посадовою особою. Фактично глядачам, да, ще раз так заакцентуємо, що і КМДА, і місто Київ очолює в столиці одна людина, це Віталій Кличко, але так здається, що оця війна, протистояння, вона була затихла на якийсь час. Закон про столицю якось так активно не обговорювався ні на телеетерах, ні в принципі у політикумі. Ну і так видавалося, що є якесь пом'якшення у відносинах Кличка-Зеленського. Знову? Я б не сказав, що в них було пом'якшення, просто у влади було більше інших, більш гарячіших проблем, і на Кличка просто не звертали уваги, а він собі тихенько, працював, він нарощував м'язи, він, я так розумію, може змінив якусь медійну команду, бо я бачу, що трошки по-іншому вони почали працювати, і, на мій погляд, більш фахово і більш круто, я б навіть сказав, тобто Кличко, він поступово до цього готувався. Я не знаю, про яку узурпацію влади можна казати, коли це ж виборна посада, його ж вибрали, тим паче його вибрали в першому турі. Виборна у нас посада міського голови. Міського голови, да. А зараз по закону очільник Київської міської державної адміністрації, він призначається указом президента, призначається та особа, яка виграла вибори. Тобто наразі є пропозиція це все відмінити і по класиці буде призначатись за поданням Кабміном, указом президента, очільник Київської міської державної адміністрації. Це не обов'язково буде саме та особа, яка виграла вибори, а можливо навіть пропишуть так, що взагалі вона не може бути призначеною. В принципі, така логіка і є. Тому здається, що ключова логіка у всій цій історії – це те, хто буде керувати ресурсами. Бо державний бюджет, бо бюджет на місто, це величезні гроші. Столичні, я маю на увазі.
Так, і це не тільки фінансові ресурси, це ще досить потужний медійний ресурс. Бо багато хто з політиків за весь шлях незалежності України казав, що той, хто керує Києвом, має досить потужні шанси для того, щоб керувати державою, для того, щоб всі основні процеси зав'язані у центрі, у Києві. Саме так, да. І це є медійна особистість, від якої, ще в зв'язку з повноваженням, від якої ще багато що залежить. Тому зараз цю монополію Кличка влада намагається трошки зменшити, і взагалі, щоб це не була монополія, і ввести сюди ще іншу якусь фігуру. Подивимось, хто буде. Я прямо вас запитаю, пане Сергію, влада хоче вибити Кличка чи хоче керувати бюджетом столиці? Я думаю, тут є і те, і інше. Повністю вибити Кличка вони не зможуть, і в нього будуть досить потужні шанси для того, щоб і далі в подальшому залишатись очільником столиці. Бо, в принципі, як ми бачимо з підтримки, електорат в нього є, який його буде підтримувати, є ресурси, є розуміння, як виграти ці вибори. І навіть в них є розуміння того, як провести свою команду знову у парламент. Тому повністю вибити вони його не зможуть, але підточити його ресурс і трошки заробити, наприклад, запустити велике будівництво в столицю, бо зараз ми бачимо, що ці великі інфраструктурні проекти, вони не реалізовуються в столиці через те, що, можливо, на них буде піаритись Кличко, а можливо, через те, що він просто сує палки в кольоса, як то кажуть, для того, щоб це не працювало. Тобто там багато чого цікавого для влади, для чого вони хочуть це зробити. Але хто буде очільником КМДА? Кажуть про Чернишова. Безперечно, кажуть про Чернишова, бо він порівняно з Кличко, він буде також ефектно виглядати, він також мощний, великий, і він є потужний господарник, як то кажуть, в хорошому розумінні цього слова. Коли ми пригадаємо, я просто принагідно згадаю, коли ми пригадаємо розслідування «Української правди» Михайла Ткача про ГУТу, про те, як нібито там перебував президент Зеленський і Єрмак, і на гвинтокрилах ДСНС вони туди літали, там згадувалося і про Чернишова також. Чи могли б там теоретично йти якісь домовленості? Я думаю, що, по-перше, могли, а по-друге, домовленості з Чернишовим, якщо вони були, вони відбували ще раніше. Бо він же ж не перший день, не перший навіть рік у владі, і, в принципі, він віце-прем'єр. Тому по статусу, а чому би йому там і не бути? А погодиться, чи він змінювати статус віце-прем'єра на очільника КМДА, ще подивимося. Якщо б там була в нього монополія, безперечно, він би погодився. А якщо там є потужний Кличко, то ще ми подивимось, чи погодиться він на це чи ні. А іншої кандидатури, в принципі, і немає влади. Це цікава історія, бо бути, знаєте, міністром, і справді це історія одна, а бути призначеним, а потім будь-який момент може вже і звільненим з цієї посади, ми ж знаємо, як це відбувається. Чому так близько, але такий, саме на цю кандидатуру ставить президент Зеленський, так? Є питання тут. По-перше, Чернишов досить позитивно себе зарекомендував. Раніше були навіть розмови про те, щоб підвищити його до статусу прем'єр-міністра України після Шмигаля. Зараз розмови про це трошки стихли. Він себе позитивно зарекомендував ще за часів роботи в Київській області, потім за часів роботи в міністерстві. І, як завжди, у нас команди президента, кадровий голод, і, в принципі, немає в них тієї кандидатури, яка б могла б хоч як-то ефективно там посперечатись з Кличком. Якщо дивитись на цю історію з іншого боку, крізь призму того, наскільки серйозний конкурент і, в принципі, гіпотетично, чи може він ним бути, пан Кличко Зеленському на наступних виборах. Про це говорили. Зараз, безумовно, більше про це в цьому контексті називають Разумкова. Саме це прізвище. Але коли згадати трохи раніше, говорили, що саме Кличко мав стати тим джокером, яким мав сплутати карти Зеленському перед другою каденцією. Чи є фактично шанс у пана мера боротися сьогодні ще за президентське крісло? Ви знаєте, з часом, коли зменшується поступово рейтинг Зеленського, ці шанси, вони зростають у багатьох політиків. І, в принципі, у Кличка є майже 100% впізнаваність серед українців. В нього є якась своя частка електората, в нього є розуміння, де взяти ресурси необхідні для виборів, в нього є
є якийсь досвід. Тому так, дійсно, це є супротивник, можливо, не самий небезпечний, але безперечно він є. І ще, що тут можна додати, про гарні взаємовідносини між Кличко і Разумковим. І вони можуть, в принципі, домовитись, хто з них буде кандидатом на яку посаду. Кличко вже свого часу домовлявся з Петром Олексійовичем. Знаєте, після Майдану. Пам'ятаєте, та, також цю історію? То я не знаю, чи треба тепер пан Кличко з кимось, знаєте, шукати якісь перемовні процеси. Ну, подивимось, бо я думаю, що пан Разумков буде поступово відтягувати цю розмову для того, щоб мати кращі можливості для проведення цих переговорів, щоб рейтинг ще більш ріс, і він буде вже розмовляти з позиції більш потужної персони. Історія ще наступна. Чи знайдуться голоси під законопроект про столицю? Каже пан Корнієнко, що там не будуть за скороченою процедурою, а це очевидно, що будуть серйозні баталії, дискусії, зауваження у стінах парламенту, і можемо зайти в цей клінч і в такий непростий процес голосування. Кажуть, не так все просто з голосами у монобільшості для того, аби просто на 1-2 вирішити це питання, треба буде шукати, можливо, підтримки там у певних груп. Але хто може бути зацікавлений? Бо насправді в цьому законі і в зміні, в розділенні та цих посад зав'язано дуже багато різних бізнес-інтересів. Там дуже багато різних людей зацікавлених, щоб було так або інакше. Чи буде протистояння цьому? Перше, що хочу сказати, що фактично монобільшості зараз немає. Це довели нам голосування за державний бюджет і за той же 5600. В офісу президента є залізних 215 голосів, плюс-мінус 5 голосів. Все інше добирається за рахунок груп «Довіра» та «За майбутнє», які, ну, як то кажуть, і ми можемо проаналізувати їх голосування, часто голосують з монобільшістю і, в принципі, вони інколи підтримують Коломойського, скажімо так. Тому голоса в них... Класне формулювання. Голоса в них, в принципі, знайдуться. Хто ще може їх підтримати? Це впливові забудовники, які також мають свої лобі, своїх представників в парламенті, а інколи самі є народними депутатами. І, в принципі, ну, це ж голосування буде в інтересах Офісу Президента, тому ну, сателіти будуть ті ж самі, що і при інших голосуваннях для Офісу Президента. Ну, для президента це буде принципове питання, як ви гадаєте? Так, це буде одне з тих принципових питань, бо він неодноразово про це казав. І тут, знаєте, ще не тільки для президента, а більш воно буде принциповим для Єрмака, щоб він ну, довів, вчергове доказав, що він не дарма займає цю позицію, що він ще може робити ті функції, які від нього вимагаються. Не по закону, а по завданнях, та? Бо функціонал робочий, він дещо інший. Давайте будемо рухатися далі. І ще одну тему запропоную вам до обговорення. І гості, якого доєднаємо до нашої розмови скайпом, поговоримо про боротьбу з ковідом. Але ну, на носі ще і нова історія є. Омікрон чи нема в Україні? Зараз спробуємо дізнатися. В Україні омікрону ще немає. Але наші тест-системи зможуть виявити новий варіант недуги. Про це в кулуарах парламенту заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Наші тест-системи не пропустять виявлення коронавірусної хвороби, навіть якщо буде інфікування штамом омікрон. Детальніше, коли ми забираємо біологічний матеріал, ми маємо встановлений випадок підтвердження коронавірусної хвороби, забирається матеріал і передається на секвенування. А секвенування – це вже розкладається геном і знаємо, на який саме це штам. А їх понад 13 тисяч сьогодні є на планеті. Я нагадаю, Україна закриває кордон для громадян низки африканських країн. Такі заходи потрібні через поширення нового штаму коронавірусу – омікрон. Йдеться про Південно-Африканську республіку, Ботсвану, Мозамбік, Зімбабве, Намібію, Лесото, Есватіні та Малавіту. Водночас дипломати та українці зможуть перетинати державний кордон, але їм доведеться відсидіти карантин. Це 2 тижні. Напередодні голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький заявив, стверджувати, що омікрону в Україні немає, не можна. Крім того, нардеп підкреслив, навіть ВООЗ досі не має повного уявлення, наскільки цей штам небезпечний. ВООЗ ще й досі не визначилось по двох питаннях.
Перше питання, наскільки захищає вакцина від цього нового варіанту вірусу? По-друге, сьогодні є декілька думок. Є думка лікаря, яка вперше визначила цей вірус в Південній Африці. Вона каже, що вірус по ускладненнях не важкий, саме цей варіант, але дуже важкий по кількості вражень, да, що він дуже летучий і що вражає більш молодших людей, ніж, але при тому нема важких ускладнень. Є інша думка. Ми чекаємо всі на рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, ну, щоб кінцево зрозуміти. Але те, що той вірус вже є в Європі, і ми живемо в глобальному світі, і ми розуміємо, що Україна від нього нікуди не подінеться, на жаль, бо навіть закриття всіх кордонів не приведе для захисту. Я нагадаю, новий штам Омікрон вперше виявили в Південно-Африканській Республіці 25 листопада. Наразі випадки цього варіанту вірусу вже зафіксували на всіх континентах, зокрема у Європі, в 11 країнах. Омікрон вважають потенційно небезпечнішим, оскільки у ньому приблизно вдвічі більше мутацій, ніж у дельті. Науковці кажуть, штам швидко поширюється і вражає молодь, проте наразі викликає легкі симптоми, такі як сухий кашель, лихоманку та нічну пітливість. Кілька фармацевтичних фірм, зокрема AstraZeneca, Moderna, Novavax і Pfizer, заявили, що планують адаптувати свої вакцини на тлі появи омікрону. Колеги, коли з'явиться лікар з нами на зв'язку, я обов'язково скажу, але ну, тут історія наступна, що ми тільки від дельти ледь зрозуміли, що з цим робити, і так ніби дуже обережно, в принципі, навіть вели розмови про те, чи втримається зараз наша медична система, чи не втримається з цією черговою хвилею. Чи зможе президент і прем'єр назвати себе чемпіонами в боротьбі по коронавірусу? Які ваші коментарі з приводу політичної частини, організаційної? Зрозуміло, що ви не лікар, але от те, як сьогодні влада демонструє, принаймні, боротьбу, як комунікує з населенням, поговоримо пізніше, але доєднаємо до нашої розмови Бориса Бриля, він лікар-реаніматолог з Ізраїлю. Я дуже рада вітати, пане Борисе, добрий день. Здравствуйте, вітаю вас. Ми говоримо про омікрон. Ледь зрозуміли десь приблизно, що робити з дельтою. Вже омікрон сунеться. Скажіть, наскільки сьогодні Ізраїль готовий до зустрічі цього нового штаму? Бо кажуть в Європейському Союзі, що цей штам, він стане, очевидно, домінуючим, в принципі, в Європі буквально за кілька місяців, що він дуже швидко якось прогресує. Очень не люблю прогнозы, и вообще в медицинском мире не любим прогнозы, это они в новостях. А на сегодняшний день очень мало случаев пока что нового штамма. И Израиль делает, как основная часть мира, превентивные меры для того, чтобы быть впереди вируса, а не позади его. Поэтому какие-то определенные мелкие ограничения поступают, это как закрытие границ, для того, чтобы не запустить большого количества заболевших, например, тем же штаммом, и вдруг он окажется более заразным, более смертельным, быстрее передаваться и обходить иммунитет. Так как у нас очень мало случаев, поэтому мы не можем пока говорить ничего, но мы наблюдаем, как это обезопасить себя, потому что, ну что такое закрыть границу, ничего страшного, это не потерять человеческие жизни. А если ты упустишь ситуацию из-под контроля, ты можешь просто потерять человеческие жизни, возможно, а возможно и нет. Возможно, он будет обходить. Есть подозрения, потому что у него есть мутация в спайк-белке, в шип-белке, где 80% всех вакцин, они основаны на шип-белок. То есть это определенные опасения, но это не означает, что оно так и будет. Пока что смотрим, наблюдаем, и никакой паники нет. В Израиле много уже с подтвержденным омикроном? Сколько и чья статистика? 6, по-моему, если я не ошибаюсь, на сегодняшний день. Ваші кордони закриті? Основна маса – це... Що ви говорите? Ваші кордони закриті? Да, у нас закриті, кроме гуманітарних цілей для туристів і для граждан. Граждане прилітають, кожен, хто приїжджає, обов'язан сидіти в карантині троє суток. Делається ПЦР-тестування на именно на этот штамм, тому що, щоб посмотрети, як він приходить з-за границы или распространение здесь. А в общем-то никаких других нету. Смотрите, с другой стороны, те, которые люди болеют на сегодняшний день омикроном, они болеют в общей массе почти бессимптомно. Поэтому говорить о какой-то опасности рано. Может, вирус мутирует в одну сторону, может, он в другую. Давайте подождем пока.
Хочеться знати наперед, знаєте, щоб бути готовими, пане Борисе, бо у нас, ви знаєте, як у нас, ну, іде вакцинація, та, але не так швидко, як в Ізраїлі, як би нам хотілося. Наскільки можна бути впевненими, що принаймні ті вакцини, які сьогодні на ринку доступні, вони можуть стояти перед викликами, перед новими штамами, які от з'являються ні з того, ні з сього? Знаете, загадывать это не совсем хорошо, как я уже сказал, это как бы, ну вот в казино это да. А в медицине надо доказать, что работает или доказать, что не работает. По этой причине давайте подождем. Но в любом случае нужно обязательно вакцинироваться и как можно больше, и как можно больше населения. У нас вакцинация идет детей с 5 лет. Для чего? Для того, чтобы ограничить создание, существование каких-либо мутаций. Потому что у нас уже есть на сегодняшний день хорошее оружие против Дельта. Это вакцинация, которая реально помогает, спасает, которая показывает свою эффективность. Меньше, чем хотелось бы, но она показывает. И, если, и как появляются вообще мутации? Они появляются в, там, где много населения, там, где большая циркуляция, то есть передача вируса, там, где большое количество размножений вируса. А это в невакцинированном, в непереболевшем, так сказать, в неиммунизированном населении. Поэтому каждая задача каждого человека, который есть, пандемия, она не в подъезде происходит, она происходит во всем мире. У нас мир, он глобален, поэтому задача каждого человека для того, чтобы обезопасить своих детей, для того, чтобы обезопасить близких, обезопасить себя в том числе от образования новых мутаций, которые, да, будут проходить и, да, будут более заразны и более опасны, нужно очень важно вакцинироваться. И, в общем-то, к сожалению, исследования показывают то, что неважно, что вы объясните всем все, но исследования показывают, самый большой стимул для человека – это ограничение его комфорта. Именно комфорта. Я говорю не свободы, а комфорта. И только вот таким образом многие страны достигли большого уровня вакцинации. Те же зеленые паспорта, QR-коды – это определенное нарушение комфорта человека. И ради своего комфорта человек, он эгоистичен очень сильно в общей массе. Ради своего комфорта люди готовы уже делать и то, что им предлагают здравым смыслом. Дякую дуже вам, що доєдналися. Борис Бриль, лікар-реаніматолог з Ізраїлю, до нашої розмови доєднувався. Буквально 30 секунд, коли хочете поставити оцінку владі сьогодні за комунікацію. Та? От наскільки ми сьогодні порушуємо комфорт? Я думаю, що в цій ситуації цей новий штам, він навпаки допоможе владі. Бо влада здійснила досить потужних заходів для того, щоб українці почали вакцинуватися. І саме деякі обмеження саме спонукали для того, щоб українці почали вакцинуватись. І поступово цей рівень тих, хто хоче вакцинуватись, він падає, люди розслабляються, починають знімати маски і тому подібне. І поява цього нового штаму, я сподіваюся, що вона більш дисциплінує людей для того, щоб нас закликаємо все ж таки всіх вакцинуватися, хто ще цього не зробив. Вам дякую за розмову, пане Сергію, що були нашим гостем. Політичний експерт, юрист Сергій Назаренко сьогодні був у нашій студії. Ця етерна година добігла кінця, і я повернусь до вас зовсім скоро. Не перемикайте з четвертого. Дякую.